Це Амелі Ткаченко, учениця 4 класу єврейської школи Орменахем. Ось так у дівчини кожного дня з 9 ранку до 11 тривають уроки. Дистанційно, по скайпу. Зараз урок української мови. Загалом 3 уроки в день, по 45 хвилин. Кому мені? Кому тобі? Хто я? Тебе не видно, що далі є слова «ми» з тобою. Чому ти пропускаєш? А «ми» я пропустила. Хто? Ні. Ну да, хто ми? Далі. Деякі школи не працюють і не роблять уроки, а ми працюємо, тому що ми хочемо зробити свої знання кращими, хочемо підтвердити те, що ми можемо здати ДПА добре і що ми перейдемо до 5 класу. Все, що йде по скайпу, виходить не дуже так, як ми робимо в школі. У школі ми сідаємо за парти і нам пояснюють це по темі. А коли ми сідаємо за скайп, то у нас скайп лагає, починаємо відключатися, переводити на інший день іноді. Краще в школі, коли ми бачимо один одного. Ми можемо пограти, поспілкуватися, коли ми не сидимо біля комп'ютера і телефона і псуємо собі очі, а коли ми сидимо за столом і спілкуємось. Кирило Ткаченко навчається в Миколаївській загальноосвітній школі номер 34. Цього року закінчує 11 клас. Має здавати зовнішнє незалежне оцінювання. Говорить, у зв'язку з карантином буде складно, але все вийде. Домашні завдання хлопець отримує на Viber. Якщо щось не зрозуміло, вчитель завжди допомагає. Це буде складно через те, що мало часу на підготовку. З цим карантином не всі встигнуть підготуватися, але, думаю, всі здадуть. Я пишу вчительці питання. Припустимо, не знаю, як логарифми додавати або обчислювати. Вона мені пояснює, як їх обчислювати, кидає додаткове посилання на YouTube відеоурок. Я переглядаю, розумію, не розумію, назад питаю. Вона пояснює. На сайті школи вчителі розміщують всю необхідну інформацію. Тут можна знайти розділ «Домашні завдання під час карантину», інформація про ЗНО, чим зайнятися під час карантину тощо. Директорка Тетяна Лесіна телефоном говорить, діти всі отримають завдання. І Viber, і Skype використовуємо, і різні платформи використовуємо. Дається завдання, відеоуроки. Ну, у нас же немає оцінок під час карантину, як ми можемо виставляти. Ми просто оцінюємо, але вербально. Валентина Ткаченко, мати Кирила та Амелії, говорить, дистанційне навчання все ж краще, ніж нічого. Ми продовжуємо вчитися, і ось з 9 ранку до 2 години дня, як годиться, 45 хвилин плюс 10 хвилин перерва. Вони вчаться, не відстають від тем. Може, десь щось не так, як це зазвичай відбувається, але я вважаю, що все залежить від вчителя, від програм. Дітям цікаво, тому що вони розвиваються навіть в такому етапі. Вважаю, що вони не втрачають час і той шматок знань, щоб потім влітку не вчитися. Директор освітнього комплексу Орменахем Олексій Павліщев говорить, для них перехід на дистанційну форму навчання не відкриття. Раніше таке практикували, коли закривали школи на карантин у зв'язку із захворюваності на ГРВІ. В нашому навчальному закладі не відбулося якогось колапсу, тому що кожен наш викладач розуміє, що перш за все його основна задача і відповідальність – це дати матеріал, який потрібно дати, і як би це не було. При яких би обставинах це не відбувалося, ми максимально стараємося донести до дітей той навчальний обсяг, який потрібен. Автономія вчителя, яка передбачена законом України про освіту, вчитель самостійно вибирає ті ресурси, на які він рекомендує своїм учням. На сайті Міністерства освіти був перелік ресурсів, які можна використовувати під час організації навчання на карантині. Ніна Булах, Ігор Чорний, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.